Військовий квиток треба всюди, скільки доведеться заплатити за працевлаштування без документа. Мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років, але першими призивають тих, хто має досвід у військовій справі. В Україні триває загальна мобілізація, а тому наразі навіть під час працевлаштування чоловікам необхідно мати військові документи. Також вони необхідні при вступі у навчальний заклад. Ті керівники, які порушують ці правила та не перевіряють дані документи, можуть отримати штраф. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року No 1487 про порядок організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Військовозобов'язаний обов'язково має пред'являти один із військово-облікових документів. Посвідчення про приписку: Приписне свідоцтво для призовників, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного для військовозобов'язаних, військовий квиток для резервістів, розмір штрафу за працевлаштування військовозобов'язаного без відповідних документів під час дії воєнного стану становить від 5100 до 8500 гривням стаття 210 1 КУПАП. Кого призивають на військову службу під час мобілізації? В Україні призову підлягають всі громадяни, придатні до військової служби або ті, які перебувають в запасі резервісти. Кожний військовозобов'язаний має відповідне військове звання. Мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років, але першочергово призивають тих, хто має досвід у військовій справі. Військовозобов'язані мають з'являтися за викликом територіальних центрів комплектування ТЦК для постановки на військовий облік і визначення призначення на воєнний час. Як відбувається загальна мобілізація, у період, коли діє загальна мобілізація, призову підлягають не всі військовозобов'язані. Необхідну кількість призовників має визначити Генштаб а до національної безпеки і оборони. Загальна мобілізація відбувається у чотири черги етапи, які вводять відповідно до потреб та можливостей під час активних бойових дій. Перша черга оперативного резерву призову підлягають колишні військовослужбовці до 40 років, які мають бойовий досвід та відслужили в армії за контрактом або під час однієї з попередніх хвиль мобілізації йдеться саме про ветеранів бойових дій з 2014 року, а не всіх, хто коли небудь проходив строкову службу. Друга черга оперативного резерву, військові, що проходили строкову службу до 2014 року або служили за контрактом. Мобілізаційний резерв, військовозобов'язані громадяни, які закінчили військові кафедри вишів як офіцери запасу і не призивалися під час попередніх мобілізаційних хвиль. Громадський резерв решта громадян, які не мають вікових та фізичних обмежень щодо призову на військову службу, та можуть бути залучені для комплектування збройних сил України та інших військових формувань винятково в особливий період.